Ми зібралися тут, біля Христа, на честь пам'яті Небесної Сотні, щоб виконати свій обов'язок, гідно вшанувати подвиг учасників Революції Гідності та загиблих героїв Небесної Сотні. Українська армія переживає найкращі свої часи, але завдяки підтримці людей армія спроможна виконувати бойові завдання. Я хочу всім вам подякувати за підтримку мого підрозділу, який зараз знаходиться в зоні АТО. За упокоєння душ почили усіх, хто загинув на Майдані, на Сході нашої України.